Сатурація зараз у вас 96%. Це ізумітельні показнички. Запорука швидкого одужання – жарти та підбадьорювання, каже лікар Антон Лисенко. Чоловік очолює ковідний шпиталь першої міської лікарні Черкас. Безумовно, непроста робота, хвороба важка. Суму своєї зарплати медик не озвучує через комерційну таємницю, але каже, ці гроші не відповідають навантаженню. Не дозволяє собі рівень життя, який би сприяв би повній концентрації на своїй основній роботі. Багато людей працюють на підробітках, хтось працює не на одній роботі, а на двох, на трьох роботах. І кожен старається заробити гроші. На збільшення зарплати чекає і медсестра Юлія Семеволос. Щомісяця вона отримує 6,5 тисяч гривень. Єдиний бонус, розповідає, доплати за роботу з хворими на ковід. Кожна сім'я і всі ми нашоти комунальні услуги і все остальне. Давно нам пора все-таки підняти зарплату, і ми очікуємо її все-таки, що так воно і буде. Ще як з літа пішла мова про це, так ми і працюємо, очікуємо на неї. Хотілося б, звісно, дочекатися її. Зарплата неврологині Лесі Верхогляд – 6,5 тисяч гривень. І це, каже, при стажі роботи 20 років. Такі мізерні гроші – це нечистими, це брудними коштами, які я не отримую на руки. Ну, звичайно, мені б хотілося отримати більші кошти, тому що ми тут намагаємося викладатися на всю, по повній. От люди приходять по запису, без запису. Після першої хвилі медреформи терапевти отримують більшу винагороду за роботу, зазначає сімейна лікарка Анна Бузиновська. Але від підвищення, говорить, теж не відмовиться. В залежності від того, скільки у лікаря набрано декларацій, підписано з пацієнтами, в залежності від кількості цієї, нараховується нам преміальна сума, і ми очікуємо підвищення заробітної плати. Тому що ціни підвищуються, життя в нас дорожчає. Середня зарплата черкаських лікарів – 15 тисяч гривень, розповідає керівник міського департаменту охорони здоров'я Всеволод Кульчаковський. Додає, розпоряджень щодо підвищення виплат із січня ще не отримували. Але на сьогоднішній день жодних зобов'язуючих документів, які би регулювали цей процес, їх немає. Підвищення заробітних плат було озвучено. Озвучено було президентом України. На сьогоднішній день зі сторони уряду основна інформація, яка є, це те, що підвищення заробітних плат мають забезпечуватись за рахунок підвищення тих коштів, які будуть отримувати заклади від Національної служби здоров'я України. Попри очікуване підвищення, кажуть медики, у сусідній Польщі більш гідна зарплата. Там лікарі щомісяця в середньому отримують 1500 євро, це 45 тисяч гривень. Медсестра має 800 євро, 24 тисячі гривень. Тим паче нічні чергування оплачуються окремо. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.